Цього року в області капітально ремонтують 200 шкіл. Регіон у лідерах щодо доступності та якості освіти. Впоралося на відмінно з підготовкою до нового навчального року, оцінює ситуацію заступник голови області Анатолій Бабічев. За його інформацією, літом йшла плідна робота, капітальні ремонти, реконструкції та часткові поточні ремонти в учбових закладах. Більше 200 шкіл ми змогли капітально відремонтувати за літній період, тому я можу з певністю сказати, що Харківська область вже на сьогодні готова до початку нового навчального року. Якщо казати, це і дахи відремонтовані, це і нові котельні, які встановлені, замінені котли, котельне обладнання, система опалення у школах. Там дуже велика кількість замінено вікон, здійснено заходи щодо енергозбереження. Тому всі ці заходи, я впевнений, дасть можливість нам, освітянам Харківської області, дуже класно увійти в новий навчальний рік і дуже плідно і якісно його провести. Всі школи почнуть свою роботу вчасно. Затримок через ремонти не буде, запевняє чиновник. Деякі навчальні заклади вже розробили план ремонтних робіт на осінні канікули. 1 вересня заклади розпочинають повністю навчання в контексті нової української школи. Це передбачає нове обладнання, нові дидактичні матеріали, нові засоби навчання першочків. Протягом навчального року планують відновити всю технічну базу, яка стосується стандартів нової української школи. Цей заклад – опорна школа селища Шевченкове. На сьогодні вона повністю забезпечена устаткуванням для кабінетів, де навчатимуться першокласники за новою програмою. Інтерактивна дошка дає три напрямки. Це, по-перше, мотивація учнів до навчання, це візуалізація навчального процесу. Дуже добре видно, наочність гарна, яскрава, це пожвавлює ход ухіду року, це мотивує дітей до навчання, це дає можливість активніше залучати дітей до роботи. Гуляючи коридорами поки що порожньої школи, нас зустрічає вчителька української мови та літератури, яка розробила власну програму занять. Кабінети облаштувала в стилі національної хати. Такий вона вигляд мала влітку, коли на стіни можна було вивісити рушники, бо вже не топилася курна піч, коли можна було перепочити, бо вже було посаджено, посапано, все зроблено. І ось такий вигляд мала звичайна світлиця, де жили батько, мати і як мінімум шестеро-семеро дітей. В цій школі говорять, що за останній рік зроблено багато, як для будівлі закладу, так і для педагогів і учнів. В спортзалі навіть зробили скеледром. Сюди привозять дітей зі всього району. Те, що ми стали опорним навчальним закладом, відкрило для нас великі можливості щодо розвитку матеріально-технічного оснащення нашого закладу. Це ми істотно відчули у цьому навчальному році, так як із обласного бюджету на розвиток нашого навчального закладу було витрачено близько 4 мільйонів. В закладі 100% замінено вікна на енергозберігаючі пластикові, відремонтовано покрівлю. В цьому навчальному році ми отримали 3 навчальних кабінети сучасних – фізика, хімія, біологія. Протягом літа ми отримали 2 навчальних кабінети для учнів перших класів. Нагадаємо, відновленням та реконструкцією навчальних закладів області опікується особисто голова регіону Юлія Світлична. Тож за літо встигли зробити багато, говорить Анатолій Бабічев. Проте це лише початок великої роботи, яка направлена на розбудову системи освіти в регіоні. Цього року ми дійшли до таких питань, яким не завжди приділялася увага. Це і ремонт їдалень, оновлення саме обладнання їдалень. Цього року це зроблено дуже багато. І встановити нове обладнання, і нові меблі, і нові комп'ютери, і нові кабінети. На все це передбачені вже кошти, тому ми не зупиняємося. Цього року за парти сядуть 240 тисяч учнів, серед них 27 тисяч першокласників. Анна Почапська, Євген Сіріков, Дмитро Позняков. Вечірні новини.